Зоні АТО принишкло. Бойовики не брались до важкого озброєння, але режим тиші порушували. Загиблих бійців немає, а от один наш військовий підірвався на вибухівці. В зоні АТО працює Борис Сачалко. Борисе, то чи дійсно на фронті тепер спокійніше? Добрий вечір, вітаю. Кількість обстрілів сьогодні побила кількамісячний рекорд. Рекорд по відсутності вогню. Лише 11 разів терористи відкривали вогонь по українських позиціях. 8 разів обстріляли українських солдатів на Донецькому напрямку. Зокрема, з гранатометів били по Троїцькому, Невельському, Авдіївці, по Луганському та Верхньоторецькому. Інші три обстріли припадають на Маріупольський напрямок, а конкретніше на Мар'їнку і на Гранітний. Їх поціляли з автоматів. Жителі Попасної сьогодні трошки перелякалися зранку. Біля міста було чутно потужні постріли, проте військові заспокоїли, сказали, то на полігоні проводяться навчальні стрільби. Це вже другий день тиші. Я нагадаю, вчора ситуація була приблизно схожою. Користуючись такою тишею, я вирішив пошукати на фронті якісь романтичні історії. Виявляється, зараз на передовій дуже популярно служити сім'ями. Одну таку сім'ю я якраз і знайшов, про те, що навіть війна не може розлучити справжню любов. Далі у сюжеті. Зовут мене Олексій, фамілія Кондра. Кондра Наталія Васильівна. Подружжя, він колишній сапер, тепер завідує технікою. Вона помічниця начальника служби тилу. На війні він уже 2,5 роки, вона 10 місяців. Сказав, що хочу йти служити. Я догадувалась, що він може піти. Але надіялась, що може ні. Він прийшов сапером найгарячіші місця Донбасу. Їй нічого не казав. Говорив, усе гаразд. Усе гаразд лякало її ще більше. 14-й рік, август, найнеприємніше, звісно, було. Дуже переживала. І от коли позвониш, я вже по голосу розуміла, що щось не то. Вона 2 роки сумирно чекала на нього вдома. На третій терпець урвався. Коли чоловіка 2 роки вже додому не було, я вирішила, що я не хочу теж прийти служити. Але чоловіку я так кожного дня дзвоню, а може я піду. Казала, що сумує за вами. Ну, звісно, як же ще ні. А ви за нею? Ну, одна єдина жена, то так. Олексій і Наталя разом уже 18 років, і навіть війна їх не розлучила. Це Попасна, одна із гарячих точок передової. Проживаємо в цих апартаментах. Це як би здавна дільна для сімейної пари. Ну, смотрите, 2 кровати. Не привикли. Півметра маленький столик. Раніше в цій кімнаті мешкало кілька чоловіків, проте заради коханої побратима місцем поступилися. Олексій розповідає, дружину на фронт довго брати не хотів, боявся. Однак вона так просила, що слів, аби відмовити, не знайшов. Наталя додає, труднощі передової – то не біда. Головне – чоловік поряд. Розповідає, коли гуркоче, не боїться, непокоїться через чоловіка. Інколи мені кажеться, що я більше за нього переживаю, ніж чоловік за мене. Мені здається, так здається всім жінкам. Все нормально, все спокійно. Так, я призналася. Сімейні підряди на лінії фронту нині набули популярності. Сашко – начмет батальйону. Служить і з Олексієм, і Наталією, і зі своєю сестрою. Та нещодавно сама заявила – іду на війну. Сашко сміється, тепер, як знайде дружину, також оселить її на передовій. Ще дружину, та й буде служити з сімейним підрядом, а ті ще дітей, будемо всю медичну службу займемо повністю весь штат. Та й буде такий сімейний красивий підряд медиків. Командири з єднанням родин на фронті тішаться. Кажуть, сімейні на передовій спокійніші і врівноваженіші. Позитивно відносимося. Це добре, є, що люди йдуть. От жінка приїхала і вона побачила, як воно є насправді. Більше розуміння з'являється, вони бачать, ну, в конкретних діях. Окрім того, чоловікам не треба вигадувати, як в рожевому світлі розповісти жінкам про чергову пекельну фронтову ніч. Щоправда, останніми днями така потреба зникла. Востаннє Попасну досить сильно обстріляли в ніч з 30 на 31 серпня. Фактично, вже 2 доби тутешні живуть по-новому. Насамперед, добре сплять. Ось, спала з 10 до утра. Виспалась. От вторая ночь, це просто отлично. Нині на вулицях Попасної біля лінії розмежування спокійно їздять на велосипедах діти, а дорослі можуть довго стояти, не ховаючись і не озираючись, і просто бесідувати. Розмови про одне.
Ви думаєте, надовго така тишина? Спрашуємо, думаємо, що надовго. Надіємося. Сподіваються на те, що і Олексій з Наталею. В них вдома діти. І це найболючіше питання для жінки. Старшому синові 15. Він материнське рішення схвалив. А от молодшому 5. Коли прощалася востаннє, плакали всі. Чесно, да. Я йому не показувала цього. Не можу на цю тему. Як приїжджаємо, були останній раз у відпустці. І він не зрозумів, що мамі треба знов їхати. Щось так собі поняв, що це я повинна вже залишитися. А тут мама сумки пакує. А тому те, що для них передусім означає з'єднання сім'ї. В обох питаю, чи є життя по війні? Обоє кажуть, ще як. І обоє вірять, цей час настане вже скоро. Мир буде, все це скоро закінчиться. Борис Сичалко, Олексій Миронко та Олександр Прозоров. Програма «Вікна СТБ».